Житомирським правоохоронцям вдалося затримати на гарячому двох квартирних злодіїв. Міліціонери затримали зловмисників з речами, щойно вкраденими з приватного будинку. Власники помешкання розповідають, були на роботі, коли їм повідомили про крадіжку. Приїхали одразу, майже одразу приїхали на місце, застали кілька чоловік із міліції, сусідів, які вже нам розказали, як це все відбувалося. Дом зламали, через вікно влізли, вікно залишили відкрите, двері закрили знутрі. Винесли все, що могли, все, що можна було винести, із чого можна було отримати гроші, все, в принципі, забрали. За словами правоохоронців, по місту було скоєно ряд подібних злочинів, і в результаті проведення слідчо-оперативних заходів зловмисників вдалося затримати з речовими доказами. Відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 185, частина 3, крадіжка поєднана з проникненням в житло. Наразі дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, повідомлено про підозру скоєння цих злочинів. Цього злочину доведено причетність скоєння цих осіб ще до 10 фактів крадіжок. Робота по перевірці на причетність до інших наразі триває і проводиться досудове розслідування. У міліції мешканців приватних будинків та власників квартир на перших поверхах закликають бути обережними. За словами правоохоронців, найкращий спосіб убезпечити своє житло від крадіїв – користуватись послугами охоронних структур або ж встановити на вікна сталеві грати. Самі затримані розповідають, з моменту крадіжки до затримання пройшло усього декілька хвилин. Я завершив кражу. Мене задержали в районі Синого ринку вже з краденим майном. Пройшло від кражі минут 5. Якщо ж провину молодиків доведуть, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 6 років.